Постріл! Давай. 29. Навозь. Ми працюємо з СПГ. СПГ – це станковий протитанковий гранатомет. Він може стріляти як кумулятивними, так і осколочно-фугасними снарядами. Тобто, кумулятивні – це проти бронетехніки, осколочно-фугасні – це проти ворожої сили противника. Ну, задача помінялася. І от, перейшли на 82-мм, працюємо в основному по живій силі, по укриттях їхніх, окопи, бліндажі і скупчення. Ну, ситуація досить складна, але, так би скажемо, стабільна. Тобто ворог постійно атакує, намагається атакувати. Наші позиції ми обороняємо досить ефективно. Стоїмо вже тут досить довго. За цей час наша бригада жодних позицій не здала. Ну, воно день від дня по-різному. Буває, що не відходимо від міномета, буває, чекаємо, доки полізуть. Як лізуть, так і працюємо. Ой, та по-різному. Кілька днів тому була і авіаудари, так і міномети, і танчики роблять. Воно ж не завжди дивишся, що летить. Вот так.